Привіт! Пропонуємо вам лот теплих флісових костюмів від бренду Есмара. У лоті 7 костюмів та 2 моделі двох кольорів. Така модель бузкового кольору, їх у лоті 7 штук, 3 розмір L і 2 розмір M. Костюм має капюшон, блискавку по всій довжині, на ковпинці є така нашивочка. Також є кишені кінгуру, штанці на резиновці зі шнурочком, мають бічні кишені та манжети внизу. Склад 100% поліестер. І така модель сірого кольору, їх у лоті 2 штуки, розмір S та L. Курточка у цієї моделі йде воротом стоєчка, блискавка по всій довжині, є така нашивочка. Штанці на резинці зі шнурочком, штанці внизу прямі і позаду кишенька. Склад 100% поліестер. Лот коштує 2980 гривень. Вартість одного костюму 426 гривень. Дякую за увагу.